Шоу-Харкове, 1435 метров Волксвагена, Шоу-Харкове из Лива Полсу, это было 2000 кг, Шоу-Харкове из Лизи, Зникарки, Банчко, Шоу-Харкове из Лива, Луч, Ярче, Пустер, Рам, Дугом, Чирени, Та, Чирови. Прошу поболтувати, прошу підтримати. Дугом, Чирени, Та, Чирови, 71-16. Прошу підтримати, колеги. Прошу поболтувати. Голосуємо. Прошу підтримати. Щоб ми продовжили вечірнє засідання до прийняття питань бюджету.